О 20 годині 40 хвилин локалізували загорання, а вже о 22 годині 31 хвилини повністю ліквідували та провели розбір і проливку для запобігання повторного займання. Причина пожежі встановлюється за фактом подій відповідними органами. Ведеться розслідування. Від головного управління ДСНС України Київської області залучалось 2 одиниці техніки та 8 чоловік особового складу. Від місцевої пожежної команди «Кошугум» залучалась 1 одиниця техніки та 2 чоловіка особового складу.